Останні приготування до першої зустрічі Володимира Зеленського та Джо Байдена у Вашингтоні. Вже завершився візит міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби і глави Офісу президента Андрія Єрмака, які займалися підготовкою зустрічі обох президентів. Поспілкувався із ними кореспондент «Голосу Америки» Остап Яриш. І зараз він з нами на зв'язку з Вашингтона наживо. Отже, Остапе, чи є вже деталі програми візиту Володимира Зеленського до Вашингтона? Якими будуть ключові теми розмови? Так, я вітаю. Ну, ключовими темами розмови, сказали Дмитро Кулеба та Андрій Єрмак, буде передусім оборона України, також енергетична безпека та виклики у сфері боротьби з корупцією. Взагалі цей візит, він був підготовкою, і Дмитро Кулеба нам сказав у коментарі, що візит Зеленського до Вашингтона, до Білого Дому, задасть динаміку всіх відносин України та Сполучених Штатів на наступні роки. І саме тому важливо підготувати. І зараз починаються, за словами міністра закордонних справ, 3 тижні такої собі тихої дипломатії. Будуть обміни дзвінками, обміни документами, переговори, щоб, власне, напрацювати ті домовленості, про які вже оголосять президенти за підсумками візиту Володимира Зеленського до Білого Дому. Сполучені Штати, своєю чергою, наголосили, що вони і надалі беззаперечно підтримують Україну у всіх важливих питаннях. Можемо зараз послухати, що з цього приводу сказав державний секретар Ентоні Блінкен. США віддані незалежності, суверенітету і територіальній цілісності України. Ми й надалі працюватимемо разом задля сильної України, яка здатна захищати себе від зовнішньої агресії, а також просуватися вперед життєво необхідним шляхом реформ, що зміцнюватимуть її демократію та економіку. Питання, чи торкалася українська делегація у Вашингтоні питання Північного потоку 2? Відомо, що тема побудови російського газогону достатньо дражлива для України, яка не раз наголошувала на ризиках і можливій енергетичній агресії РФ. Так, Яно, тема Північного потоку 2 насправді стала однією з основних тем переговорів. А як зазначили Дмитро Кулеба та Андрій Єрмак, особливо цією темою цікавилися у Конгресі, адже окрім зустрічі із Джейком Саліваном, радником з нацбезпеки, та Ентоні Блінкеном, вони також бачилися із сенаторами та конгресменами. Вони були засмучені, що не зможуть побачитися із Володимиром Зеленським, оскільки в той час Конгрес буде на канікулах. Однак поговорили про цю тему із представниками українського уряду і запевнили, що Сполучені Штати і надалі підтримують Україну в цьому плані. І енергетична безпека України, за словами Андрія Єрмака, як він казав, є пріоритетом на всіх рівнях, і була цю тему піднімала на всіх розмовах у всіх інституціях, де були такі зустрічі. Однак Дмитро Кулеба також заявив, що окрім Північного потоку 2 є ще й інші безпекові виклики, і Україна цінує підтримку Сполучених Штатів у протидії Росії та підтримці українського суверенітету. Давай послухаємо зараз, що сказав Дмитро Кулеба також із цього приводу. Сполучені Штати діяли твердо, коли Росія кілька місяців тому вдалася до ескалації поблизу кордонів України та на окупованих територіях нашої держави. Ми хочемо, щоб візит президента Володимира Зеленського був продуктивним, що виведе наші відносини на новий рівень. Віримо, це в інтересах не лише США та України, а й усього регіону. В ньому має розвиватися демократія, бути процвітання та насамперед безпека. Яно, таке враження, що поїхала українська делегація у хорошому гуморі і задоволені результатами цього візиту. Наступні 3 тижні, як вже сказав Дмитро Кулеба, будуть важливими в плані підготовки зустрічей. А вже про те, про що домовляться президенти, думаю, ми будемо знати детальніше 30 серпня, коли Володимир Зеленський відвідає Вашингтон. Дякую.